Протягом 3 днів на фесті відбуваються кастинги від Одеської кіностудії на потенційні ролі потенційних кіногероїв і на фільм Олеся Саніна «Довбуш», який вже буде відзніматися в липні цього року. На кастингу пройшло 140 діток. На кастинг фільму режисера Олеся Саніна підбирали 3 акторів – 2 хлопчиків і дівчинку – Олексу Довбуша і його брата та сестру в дитинстві. Я знала, що Тернопілля рясно всіяне талантами, я була морально готова до цього. Ну, скажу, що дітки мене приємно вразили, вони настільки відкриті, наскільки амбітні, наскільки такі цікаві, розвинені і зовсім не закомплексовані. Ми шукаємо конкретно дітей, які візуально схожі, по-перше, по-друге, за темпераментом схожі, ну і, власне, харизматичні, ігрові такі, щоб розуміли задачу, розуміли, щоб що від них вимагається. За 3 дні фесту у кастингу на цей фільм взяли участь майже 150 дітей. Я мріяла давно стати кіноактрисою. Я йду до цього поступово, кроками. Мені подобається взагалі бути актрисою. Я відчуваю на сцені себе вільною. Ну, це просто моє. Мені було трохи страшно. Я хвилювалася, але старалася тримати себе. Мій діалог сподобався, ніби не так і складно, але все рівно трохи є хвилювання. Вийшла та дівчина? Ну, там же зайшли. У 3-й день кінохвильки в кастингу від Одеської кіностудії демонстрували свої акторські здібності підлітки і дорослі. Школярки Софія і Валерія кілька років займаються в театральній студії. Це в мене так вперше і дуже цікаво, що там, і хочеться попробувати, така можливість у нас в Тернополі не завжди випадає. Грала в багатьох виставах і теж хочеться попробувати в чомусь такому новому, надіюся, що мене візьмуть в кіно. Такі условия, от кардинально змінить свою внешність, тобто стиль, імідж, можливо, прическу. Відзняті відеодіалоги переглядатимуть кастинг-директори, а далі створять відеобазу потенційних кіноакторів. У 1-й день прийшло 280 дітей. Ми тут божеволіли, бо коли в Одесі проводили, 1-й день було 20 в Одесі, а 2-й день було 50. Є дуже у вас хороші хлопчики і дівчатка, якщо брати дітей. Дорослі теж цікаві, в кожного своя родзинка. Талантів багато. Чесно, мені дуже сподобалося, як люди в вашому місті, так саме місто. Я їхати звідси не хочу, катастрофічно. Світлана Шумна, Андрій Прокопів, новини.